До лікаря навіть коли нічого не болить. Кіровоградщина у лідерах України з онкологічних захворювань. Часто рак не має явних симптомів, не залежить від віку та способу життя людини. Тому сьогодні у Всесвітній день боротьби проти раку. Лікарі нагадали – рак – не вирок, але виявити його краще, якомога раніше. Алла Зейфарт більше розповість. Пенсіонерка Ольга Шокол із Маловиськівського району зіткнулася з онкохворобою менше року тому. Тоді жінку насторожили деякі симптоми. Дещо стало мене турбувати, деякі підозри появилися. А взагалі, як онкохвороба тебе атакує, кажуть, вона дуже підступна і вона майже ніколи не проявляється різко. Якісь такі симптоми є, може ти погано спиш, можливо, то підвищується інколи температура, там якесь, може, грипозне. Ти все думаєш, що це не те, а воно тихенько, отак як черв'ячок, тебе під'їдає, під'їдає, під'їдає. Тоді жінку вперше прооперували в онкодиспансері. Після успішного лікування пацієнтці порадили частіше проводити профілактичні обстеження. Завдяки їм вже за кілька місяців з'ясували, рак повернувся вже до іншого органу. Гінекологічна операція була дуже складною, її можна віднести до категорії операцій, які являються найбільш розширеними і найбільш складними технічно по нашому профілю. Але, як ви бачили, що пацієнтка, в принципі, за неповних 10 днів прийшла в нормальний задовільний стан, і ми її вже виписуємо додому. Обстеження та лікування в закладі коштують недорого, тож головне, якомога раніше звернутися до фахівців, акцентують лікарі. Не треба боятися онкологічного закладу. Тут нормальні умови, тут нормально лікують, і навіть пенсіонери, які отримують, не знаю, зарплату чи пенсію 2000 гривень, можуть дозволити собі отримати спеціальне лікування. Звичайно, і з нашою допомогою, тому що в нас хіміотерапія зараз безкоштовно проводиться, маємо таку можливість. Променева терапія безкоштовно проводиться, маємо таку можливість. Основні затрати йдуть на оперативне лікування і не на саму операцію як таку, а на лікарські засоби, які, звичайно, необхідно для того, щоб цю операцію провести. Найдієвішим методом ранньої діагностики онкологічних хвороб стало б запровадження в країні обов'язкової страхової медицини, говорить очільник обласного онкоцентру Костянтин Яриніч. Поки цього не сталося, за здоров'ям потрібно слідкувати самостійно. Сюди приходять люди, які хочуть дообстежитись, і навіть здорові абсолютно люди можуть звернутися в онкологічний центр для того, щоб ми з'ясували стан їхнього здоров'я, чи є небезпека чи ні, ще на доклінічному етапі розвитку хвороби. Тому, будь ласка, ми готові це зробити. А ті пацієнти, які направлені, ось у нас є така статистика, що близько 50% пацієнтів, яким поставили попередній діагноз онкологічного захворювання, ми знімаємо це питання. Тому не треба боятися, треба звертатися. В онкоцентрі чуйний персонал та кваліфіковані фахівці, відгукується пацієнтка. Тому при найменших сумнівах у стані здоров'я радить одразу довірити своє здоров'я професіоналам. Треба насамперед полюбити себе. І тоді ти будеш шукати всі способи, щоб все-таки продіагностувати, щоб провірити себе. І тоді вже, як кажуть, як все добре, то, будь ласка, живи собі і радій життю. А як що десь щось насторожить лікарів, то вони вже тоді більш скрупульозно до цього питання підійдуть. Алла Зейфарт, Катерина Савінова, телевізійні новини, СІБІН.